вибиті шибки та уламки скла. Розтрощені оселі, магазини та понівечений дитячий візочок. Дим з вікон та розтрощені хатні речі. Ще зранку в цьому будинку вирвало життя. Люди збиралися на роботу, до школи, займалися хатніми справами. Як раптом... Вибухи. Росіяни вгатили по Павлограду. За даними наших повітряних сил, ворог цілив 5 балістичними ракетами. Усе летіло з Воронезької та Ростовської областей Росії. У своїй квартирі момент вибуху був Василь. Каже, відбувся переляком. Повезло. Мені пощастило. У мене лише замок. Заклинило замок в дверях. Я ж на тому боці живу. Пощастило. Вважає, що їй пощастило і Олександра. Квартира знищена, та її батьки лишилися живі. Бо мама разом із хворим на рак батьком поїхали до лікарні на хіміотерапію. Дівчина ж прийшла до рідної домівки погодувати котів. Проте тварин вбили росіяни. Оселю перетворили на згарище. Тут була велика така тумба, вони тільки нещодавно її купили, мама так тішилась. Там маленька тумба. Все якось так довго тушили, тому що вони купили матрас новий, він такий велетенський, він був такий прям, хотілося з комфортом жити. Люди й досі не можуть відійти від атаки та оглядають оселі. Вікна повилітали, двері перекосило, там нема вікон, в ванні все побите. Все завалилось, все валяється. Я дуже спугалася. Дуже, дуже спугалася. Я почала плакати. Я в шокі була. Ні, сльози, бо я і плакала. Дідусь у лікарні. Мені зашили голову, руку, скоби поставили. Мама заходила в цей момент додому, її вибуховою хвилею відкинуло. У неї зламана рука. Від атаки ворога у Павлограді є загиблий. Ще понад півсотні людей постраждали. Серед них – діти. У потерпілих – рвані та різані рани. Переломи, забої, черепно-мозкові травми, кажуть медики. Крім того, у місті і значні руйнування, говорять у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. 36 поверхівок зараз підрахували, попередньо станом на зараз понад 2,5 тисячі квартир. На місці працюють всі комунальні служби, на місці розгорнуті пункти незламності, там де надається всякого роду допомога, на місці працюють Державна служба з надзвичайних ситуацій. Також людям організували підвіз води, кажуть владці. Комунальники ж ліквідовують наслідки російської атаки, а жителі тим часом підраховують збитки. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».